Система BetonTex – те, що треба для локального підсилення конструкцій. Простіше кажучи, вона зміцнює та покращує жорсткість. Відмінне рішення, наприклад, для ремонту колон на підземній парковці або для реставрації арки старовинної будівлі. Ключовий елемент BetonTex – матеріал на базі полімеру, армований синтетичним волокном. Досвідчені будівельники знають його як FE-RP. Це рентгенопрозоре і немагнітне рішення, з яким досить просто працювати. Плюс воно не з'їдає багато місця. Також у BetonTex використовуються сітки з вуглецевого волокна та епоксидної смоли. За підсумками робіт, будівлі та споруди не тільки отримують бонус до міцності на вигин та зрушення, але і краще переживають сейсмічну активність. Новий стандарт для висотних робіт пропонує випробувати компанія Free Falcon. Вона вигадала ось таку штуку, схожу на гібрид крана та каруселі. Достатньо закріпити на її стрілі страхувальний трос і можна працювати. Виконання V21.1 – це диво технічної думки, дозволяє переміщатися в 10-метровому радіусі, а у разі біди спрацьовує приблизно за 2 секунди. Висота, на якій ведуться роботи, ролі не грає. Однак з доставкою V21.1 доведеться попотіти. Вага 450 кг зобов'язує. Проте замовників це не лякає. Вони вже купили більше 2000 екземплярів. А якщо купувати не хочеться, можна знайти варіант з орендою. Скучили за опалубкою? Ось одразу кілька відео, присвячених їй від і до. Наприклад, за допомогою цих елементів від компанії MBT можна з мінімальними зусиллями зібрати опалубку за вишки від 20 до 120 см. Також саме фахівці MBT розробили MaxiForm – багаторазову опалубку, ідеальну для плит перекриття. Вона поставляється у двох варіантах висоти – 30 та 50 см і дозволяє переміщати до трьох вже сполучених елементів за допомогою крана. Конкуренти пропонують опалубочну систему Секі. Вона виділяється супершвидким монтажем. Класична дерев'яна опалубка ставиться втричі повільніше. Вода у переливному басейні переливається через борт. Звучить логічно та просто. Однак майстрам, які роблять такі басейни, доводиться як слід попрацювати. Поки вони демонструють свої навички, давайте розберемося, як все працює. Вода, що йде через борт, потрапляє в жолоби та вирушає до так званого компенсаційного баку. Зазвичай він вміщує близько 15% від загального обсягу басейну. Звідти вода надходить назад у басейн, по дорозі проходячи фільтрацію, дезінфекцію, підігрів та інші важливі процедури. До речі, для басейнів на екрані майстри вибрали систему Easy Mirror. Вона підходить і для будівництва з нуля, і для апгрейду. А в умілих руках монтується приблизно за півдня. Сіка Baker Rotfire нагадує про ковбасу. Можливо, справа в структурі. Це мінеральна вата в скловолоконній оболонці-сіточці. Оперативний псевдонім Сіка Baker Rotfire – вогнетривкий шнур. Його застосовують для герметизації швів, але не простий, а покращений. Залежно від версії, Сіка Baker Rotfire зберігає вогнестійкість до 4 годин. Діаметр шнура варіюється від 12 до 60 мм. Завдяки цьому він підходить для швів шириною від 7 до 51 мм. А якщо роботи очікується багато, найкращим вибором стане 50-метровий рулон і, звичайно ж, шнур дружить з вогнестійкими герметиками. Близько третини тепловтрат звичайного будинку припадає на стіни, а значить, ми дуже вчасно дісталися ізоляції Thermabit. Вона настільки ефективна, що окупляється в середньому за 4 роки, адже тепловтрати падають на 7-10%. А працювати з Thermabit настільки просто, що в багатьох випадках майстрам вистачає кількох годин. З допомогою спеціального пістолета вони заповнюють порожнечі кульками з полістиролу діаметром від 2 до 9 мм. Вони не псуються з часом і прослужать стільки ж, скільки простоїть будинок.
А на складні об'єкти майстри привозять ін'єкційний спис, який дозволяє працювати із порожнинами довжиною до 7,5 метрів, всього через один отвір. Shunt and Alsace Rolex Multiflex – це комплексна система оновлення повітрепроводів. Вона відмінно поєднується у тому числі з конденсаційними котлами і дозволяє підвести до кожного з них окремий демар із зовнішнім діаметром 60 і внутрішнім діаметром 50 мм. Особливо система рятує в старих будинках, оскільки не вимагає тотальної реконструкції існуючого повітрепроводу, а лише доповнює його за допомогою гнучких поліпропиленових труб. Більше того, навіть технологія монтажу Shunt and Alsace Rolex Multiflex настільки відточена, що два майстри зазвичай справляються за півдня. Продовжує випуск Tekon Aludec – одна із найефективніших опалубок перекриттів на ринку. Вона підходить для житлового та промислового будівництва та в одній з конфігурацій дозволяє заливати бетонні перекриття завтовшки до 1 метра. Максимальне робоче навантаження при цьому перевалює за 9 тонн. Для збирання опалубки достатньо команди всього з 2 людей, а висоту стійок можна збільшити вдвічі і навіть втричі, використавши спеціальні підсилюючі розпірки. SlimFix Reno Pro – не якась там, а формована ізоляційна плита зі складним 3D-дизайном. Вона придумана для ізоляції скатних дахів з кутом нахилу від 20 до 60 градусів. І за рахунок того самого дизайну забезпечує відразу кілька переваг. По-перше, по плитах зручно ходити. По-друге, ніяких мостиків холоду. По-третє, деталі, що залишилися після будівництва, можна повернути компанії-виробнику для переробки. Додатковим плюсом виступають вбудовані в SlimFix Reno Pro інноваційні дренажні канали. Довжина однієї стандартної плити – від 2 до 7,5 метрів. Розпилювання можна організувати прямо на будівельному майданчику. І що особливо приємно, воно відбудеться без хмар пилу. Типовий кам'яний кар'єр генерує величезну кількість відходів на кшталт уламків та пилу. У деяких випадках вони становлять близько 40% від обсягу виробництва. Чому б не використовувати їх для чогось корисного? Цим і зайнялися швейцарські фахівці з проекту Arzo. Вони взяли 3D-принтер, домовилися з місцевим мармуровим кар'єром і почали друкувати з його відходів ось такі плити. Зазвичай у якості сполучної ланки у подібних випадках беруть органічні смоли, але в Arzo пішли іншим шляхом і вибрали геополімер. Завдяки йому плити виходять міцнішими за бетонні, а в процесі друку також можна використовувати і відходи інших виробництв, наприклад, доменні шлаки. Рідко будівельний випуск обходиться без гадки конструкторів загалом і Лего, зокрема. Але в цьому випадку аналогія повністю виправдана. По-перше, кожен блок від команди Recycle Rebuild зроблений із пластику, точніше, із 1,5 кг пластикових відходів. А по-друге, тільки подивіться на дизайн та процес складання. До речі, іграшковий вигляд та яскраві кольори готових будівель чудово приваблюють увагу. Це круто, тому що команда Recycle Rebuild дає бій відразу кільком глобальним проблемам. Перше – забруднення. Щохвилини у світовий океан потрапляє вантажівка сміття. А друге – брак житла. Ця проблема торкнулася приблизно 1 мільярда 600 мільйонів осіб. Компанія Shock Bowl широко відома у вузьких колах завдяки топовій арматурі. Зокрема, вона пропонує Type F – ось такий варіант, що працює на SUV. Арматура була створена у співпраці з заводами з виробництва збірних конструкцій, тому ідеальна для автоматизованої установки. Зокрема, інженери Shock Bowl за допомогою всього кількох моделей шпильок та напрямних закрили більшу частину вимог типового заводу. Варіантів по діаметру арматури безліч, наприклад, 10, 16 і 25 мм, а виробляють її з вуглецевої сталі.
коли залізобетонні панелі готові, настає час зібрати з них щось потрібне, як вам будиночки від компанії Leye. Це виклик проблемам, що терзають будівельну галузь багатьох країн. Хороших робітників стає все менше, а вартість їх послуг росте. В Leye вирішують обидві проблеми через модульність. Будиночки компанії збираються швидше, простіше та дешевше за звичайні. Наприклад, стіни реально поставити за кілька годин. А типовий двоповерховий будинок площею 114 квадратних метрів, розрахований на 4 людей, коштує від 40 тисяч доларів. Класичні будиночки-шале – це похилі дахи, два поверхи, натуральні матеріали та простота. Спочатку такі ставили в гірських районах Альп для пастухів, але сьогодні в шале записують навіть лофти на 300 квадратних метрів з джакузі. Коли будете в Альпах, оцініть різноманітність. Ну а якщо у подорож поки можливості немає, пропоную почати знайомство з шале на власній садовій ділянці. Команда Шале Анбуа якраз продає всім охочим ось такі будиночки площею від 9 до 20 квадратних метрів. Даний варіант шале можна використовувати як міні-офіс, майстерню і навіть більярдну. Будиночок на 18 квадратів із скандинавської ялинки коштує 9056 доларів. Ці красені від Permacolum – супергерої світу плінтусів. Вони поєднують довговічність збірного залізобетону та економічність каркасно-стоячих конструкцій. У Permacolum впевнені, конструкція їх плінтусів революційна. Бетонна основа висотою 10 см з'єднується з деревом з різьбленим кріпленням з нержавіючої сталі. Для кращої міцності по всій довжині залізобетону проходить базальтова композитна арматура. Підсумкова висота цього бутерброду становить приблизно 18 см. Для більш швидкої та комфортної установки в Permacolum пропонують спеціальні кронштейни. Не потонути в потоці інформації сьогоднішнього відео допоможуть різноманітні дренажні рішення. Є й потужні елементи готові до навантажень до 5 тонн. Їх компоненти підписані як для домашнього використання. Якщо раптом потрібна особиста дренажна система закопана на 10-метрову глибину, пишіть в Northern Building Plastic. Ну а деталі від PolyDrain дозволять створити дренажні маршрути, що не поступаються заплутаністю лондонському метро.